Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі до новин. На сході України незаконні збройні формування продовжують ворожу активність. За минулу добу зафіксовано 4,5 десятки обстрілів наших позицій. Детальніше про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції – далі. Найбільша кількість збройних провокацій спостерігається на Приморському напрямку. Там під вогонь противника потрапила ціла низка наших опорних пунктів. Від Широкиного, що на узбережжі Азовського моря, і до Мар'їнки, яка розташована у західному передмісті тимчасово окупованого російськими загарбниками Донецька. Наслідок ворожих обстрілів четверо українських воїнів вчора зазнали поранень різного ступеня важкості. Їм на місці була надана невідкладна медична допомога. Згодом їх оперативно доставили до медичних закладів. Для окупаційних військ порушення міжнародних угод стало нормою. Щодня ворог накриває вогнем позиції сил антитерористичної операції із забороненою мінськими домовленостями зброї. Українські військовослужбовці показали журналістам смертоносні гостинці ворога. От хвостовик 120-го. Були обстріляні позиції Збройних сил України 120-м калібром. Було около 6 приходів вражеских снарядов. По позиції не попали. Однією з гарячих точок на карті АТО залишається Кам'янка. За останній тиждень противник там суттєво активізувався. У вечірню та нічну пору українські позиції піддаються обстрілам зі ствольної артилерії, танків, мінометів та крупнокаліберних кулеметів. Інформація, що зайшов з Російської Федерації підрозділ спецпризначення з міста Тольятті. Противник почав активно використовувати що міномети, техніку, теж заїжджають танки, ведуть прямий обстріл. Ну і міномети постійно. Обстановка зміниться буквально щохвилину. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Комісія Державної служби України з надзвичайних ситуацій розпочала свою роботу на Миколаївщині. Подробиці далі у сюжеті. В Миколаївській обласній державній адміністрації відбулася робоча нарада щодо основних завдань роботи комісії. Мета – перевірити, як надається всебічна допомога у реалізації державної політики у сфері цивільного захисту. Розпочав засідання перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бунь. Він привітав членів комісії на теренах регіону та закликав усіх присутніх в залі всебічно сприяти проведенню перевірки. Задача кожної перевірки – це в першу чергу виявлення та усунення недоліків. А що такі недоліки за напрямком роботи за напрямком ДСНФ, то ми знаємо, що це майже завжди значна матеріальна шкода, якщо ці недоліки виходять наружу. А іноді, на жаль, ціна цих недоліків є людське життя. Тим часом начальник управління техногенної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України Тарас Поліщук представив учасникам наради членів комісії. Він зауважив, що в ході перевірки буде здійснено контроль на продуктивність та оперативність реагування служб на можливі надзвичайні ситуації, адже це покращить ефективність цивільного захисту населення. Члени комісії проведуть контрольну перевірку протягом тижня. Відтак будуть визначені сильні та слабкі сторони Миколаївської територіальної підсистеми єдиної державної системи служби цивільного захисту. За результатами перевірки буде проінформовано Кабінет міністрів з висновками та пропозиціями. Наталя Приходько, Анна Зінченко, телевізійні новини Миколаївщини. Україні та Канаді без віз. Українські парламентарі відвідали країну з робочою поїздкою. Вони взяли участь у засіданні канадського парламенту, годині запитань та зустрілись із тамтешньою депутатською групою. Подробиці закордонної поїздки від народного депутата України Тараса Креміня. Далі пряма мова. Разом із парламентською делегацією ми відвідували Канаду, де зустрілися з парламентарями за океанською державою. У нас була робоча зустріч із парламентарями під час засідання канадського парламенту. Разом із тим ми спостерігали за тим, як працює Кабінет міністрів, прем'єр-міністр Джастіна Трюдо, який занепокоєний проблемами національної безпеки, розвитком інвестицій та інновацій, звичайно, міграційними процесами зайнятий канадський парламент, і разом із тим питанням зміцнення авторитету середнього класу. Ну і, звичайно, на порядку денному канадського парламенту стоїть питання надання безвізу Україні із Канадою. І хочу подякувати від імені наших колег Борису Жизневському, який є головою парламентської
групи у зв'язках з Україною, який декілька днів тому на засіданні свого комітету виголосив свою, я вважаю, історичну доповідь, де звертається і до прем'єр-міністра України, і до генерал-губернатора Канади із тим, щоб якомога швидше було адаптовано приклад співпраці Євросоюзу з Україною, тобто скасування безвізу, стосовно скасування безвізу, скасування візових обмежень між Україною та Канадою. Доступність в дії. Ще один навчальний заклад відчинив свої двері для студентів з інвалідністю. На лекцію побувала і наша знімальна група. Одна з аудиторій стала класом для індивідуального навчання. Тут займається Ванес Калашан. Хлопцю 19 років, має діагноз дитячий церебральний параліч. Але це не позбавило його бажання отримати вищу освіту. Обрав комп'ютерні науки. Вони його цікавили ще з дитинства. Преподаватель Володимир Бажмін посоветовал. У него друг был как тоже инвалид. И он посоветовал купить компьютер, чтобы он начал учиться. И потом как-то он захотел именно программирование. Як розповідає мати, можливостей самостійно все організувати не було. Возить – это проблема, а на дому учитель – это проблема тоже. И поэтому в прошлом году к нам приходили волонтеры, там был Илья Шпулянский, да, фамилия, да. И он обещал, что поможет. В прошлом году мы ждали, не получилось. И в этом году он звонил, сказал, что уже договорились. Керівництво навчального закладу пішло на зустріч, виділило викладача для індивідуальних занять. Головне було вирішити організаційні питання. Благодаря волонтерам, які провели огромну роботу именно організаційну, які змогли сложити всі составляючі того пазла, які змогли придумати, як цього чоловіка привозити к нам на заняття, тому що займатися потрібно все-таки у нас. Благодаря їм все це і произошло. Ну а ми, звісно, коли ми побачили таку роботу і такий ентузіазм, ми пішли на зустріч, і він учиться у нас. Поряд зі студентом лише мати. Вона конспектує в зошит лекцію. Це лише друге заняття. І для студента, і для викладача це певний досвід. В даний момент, ну, я, наприклад, лично не сталкувався з такою ситуацією, і для нас кожне заняття – це підбор нової схеми, як краще подати інформацію. Тричі на тиждень відбуватимуться заняття. За місяць буде зрозуміло, яка методика викладання є кращою. А може буде розроблена зовсім нова, з урахуванням особливостей студентів з ДЦП. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Літні канікули можна проводити з користю. Це довели миколаївські школярі, які відвідували пришкільні мовні табори. Кілька шкіл стали базовими для проведення такого експерименту. 1500 учнів 23 шкіл Миколаївщини удосконалюють свої знання з англійської та німецької мов. Волонтери з вищих навчальних закладів міста та вчителі вирішили не влаштовувати заняття за класичною формою уроків. Різноманітні квести, малювання мап, конкурси, театральні вистави – і все це іноземними мовами. Найбільшою популярністю користуються розробки проєктів, флешмоби, брейн-ринги та ланд-шоу. Тут цікаво як старшокласникам, так і малечі. Ознака цього року. У нас багато шкіл запрошують сьогодні носіїв. Якщо ми минулого року намагалися зрозуміти, що це таке, брали в основному на навантаження за рахунок вчителів англійської мови, цього року ми чуємо постійно запрошують, ти для кого англійська мова або німецька є природньою. І запрошують. І це говорить, що спілкування з 2-3 дня вже дітей на порядок вище. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова продовжується серія зустрічей з видатними миколаївцями. Цього разу містяни поспілкувались із спортсменами світового рівня. Одна із запрошених гостей – Олена Мовчан. З дитинства займається стрибками на батуті. Вона чотириразова переможниця чемпіонатів Європи. Олена 7 разів вигравала світовий кубок. 4 рази ставала чемпіонкою світу. На Олімпійських іграх в Афінах та Пекіні спортсменка зупинялась за крок до п'єдесталу – на 5-му та 4-му місці. Саме головне – це, звісно, идти вперед и не сдаваться, несмотря на какие-то падения, неудачи. Главное – идти к своей цели и всегда вперед. Это невозможно передать, потому что когда ты сначала выходишь в костюме украинском на парад, а потом, когда ты стоишь на пьедестале с золотой медалью и играет твой гимн,
Это невозможно ні описати, ні передати. Це все внутрі тебе. Також до заходу долучились знані боксери Сергій Корчинський та Віталій Волков. Спортсмени запевняють, усі види спорту розвивають особистість, як фізично, так і морально. Лічностно мета великий круг общення. Тарас – це закалка духа, це дисциплінованість. І взагалі, ну, общее розвиття, как бы, ну, спорт, я вважаю, що це одна із дисциплін, які воспитують, дійсно. Зустріч із спортсменами приурочена до Міжнародного олімпійського дня та організована співробітниками бібліотеки у рамках циклу «Еліта Миколаївщини. Гордість нації». Ми сподіваємося, що ось таким чином ці зустрічі познайомлять миколаївців із відомими їм іменами у більш такій домашній і спокійній обстановці. Вони зможуть поспілкуватися, поставити свої питання і просто пізнати цю людину, а не як професіонала у своїй галузі. Організатори задоволені результатами заходу та планують продовжувати цикл зустрічей. Вони обіцяють наступного разу познайомити містян із видатними миколаївськими бізнесменами. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.